Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк, і в нашій студії Петро Степанович Білінський, голова Рогатинської районної державної адміністрації. Вітаю. Вітаю. Пане Петре, дякую, ви перший раз в нашій студії, тож вітаю ще раз в нашій студії, оскільки давно збиралися з вами поспілкуватися, але так складалось чомусь, що не получалося. Але тим не менше, дякую за те, що ви в нас у студії. Пане Петре, якщо можна, коротенько розкажіть про себе, тому що ну не всі глядачі нашого телеканалу знають Петра Степановича. Якщо можна, ви нещодавно в державній структурі. Я знаю, що багато часу в своєму житті приділили створенню компанії, а зараз стали чиновником районної адміністрації. Ну, власне, у 2017 році я був призначений 24 травня на посаду голови районної Рогатинської районної державної адміністрації за результатами тоді ще виграшу конкурсу. І, власне, з того часу обіймаю посаду голови. Як вам ця робота після приватного бізнесу, після взагалі комерційної структури працювати в державній структурі? Чи є різниця в сегменті цієї праці? Ну, різниця, звичайно, є, тому що будь-яка діяльність державного службовця тоді ще, а зараз взагалі як політична посада, вона повинна бути задокументована. Тому в супровід кожній діяльності йде паралельно документообіг. І, власне, є різниці, тому що бізнес, він, основа бізнесу – це є одержання прибутку. А вже, і швидкий рух. І швидкий так. рух. Та. А вже державна діяльність – це вже набагато ширша, набагато глибша діяльність, яка покладена на організацію формування і розвитку цілих територій. Тобто більш бюрократизована, але з точки зору, знову ж таки, будівництва, воно правильно, напевно, тому що не можна... Воно абсолютно правильно, тому що, ну, ви розумієте, громади, люди і розвиток територій – це не бізнес. Це є процес, який повинен мати свої запобіжники і свої ці, бо знаєте, хтось може прийти до такого накерувати, якщо не буде ніяких запобіжників, що важко і навіть подумати над тими наслідками. Тому воно десь в тих рамках воно так повинно відбуватися. Я чому це запитую? Тому що подекуди не всім нашим глядачам зрозуміло те, що от, ну, до прикладу, щось треба зробити в районі чи там в місті, але це робиться там через місяць, через два, через три. Тобто, от що заважає цьому руху? Ну, напевно, все-таки ці моменти, що має бути все задокументовано. Тобто, якийсь великий, ну, власне, є певний такий демократичний процес, який за собою має певне підґрунтя. І для реалізації будь-яких речей ми зараз працюємо по програмно-цільовому методу, розумієте? І для цього повинна бути написана програма, яка повинна бути правильним чином обговорена, прийнята, затверджена. Після того ті програми органи місцевого самоврядування повинні надати легітимізацію, а саме проголосувати за неї, підтримати її або ні. І коли вони підтримують, вони вже дають тоді дозвіл виконавчій владі для реалізації тих проєктів. Пане Петре, скажіть, будь ласка, знову ж таки, в державотворенні, от ця система керування у нас в Україні, як на мене, то є десь подекуди є такий дуалізм влади. Є, до прикладу, адміністрації, є районні ради, виконавча служба, знову ж таки, адміністрація. Тобто, чи не можна було би взагалі повернутися до років там 95-х, коли адміністрації чи районні ради були і виконавчою службою, і знову ж таки представницьким органом? Тобто, наскільки це можливо або й неможливо? Ви знаєте, ми на даному етапі маємо динамічний рух вперед, правильно? І це є перехідна форма. Тому що ви прекрасно знаєте, що відбувається реформа децентралізації, одна з самих успішних реформ, як навіть визнала світова спільнота. І воно передбачає, власне, в себе утворення оцих громад, об'єднаних територіальних громад. Це є окремих точків, центрів розвитку, так? Які на себе перебирають, власне, оті всі повноваження. Тобто, по перспективному плану, якщо розглядати Рогатинський район, у нас має бути дві об'єднані територіальні громади. Одна Букачевецька об'єднана територіальна громада, друга Рогатинська. Але чи не втратив Рогатинський район, до прикладу, час? Тому що я знаю, хто організувався там раніше, рік тому і так далі. Тобто до них зайшли дуже великі капіталовкладення в розвиток Рогатина, в розвиток інших ОТГ, тобто об'єднаних громад. Тобто чи не втрачений вже час? Знаєте, час, можливо, день? Був втрачений, але Рогатинський район час не тратив на те, тому що він не стояв на місці, він рухався вперед. А якщо взяти саме місто, то
ну, там колосальна різниця, якщо ще взяти 4-річну давність міста і теперішнього, там просто не збагнути. Але, знаєте, можливо, ще були не готові люди. Знаєте, люди, у нас люди взагалі до всього ставляться так з опаскою спочатку, знаєте, як воно там буде, вони щось нове сприймають не дуже швидко. Тому, можливо, вони хотіли взяти паузу, бо кожна громада різна по-своєму. Знаєте, хтось швидко йде на ці процеси, хтось хоче подивитися, що зроблено, а що ті хлопці, а вони анонсують, а давайте поживемо, подивимося, як воно як буде. Знаєте, буде, як кого так. І тому десь рогатинці, вони десь, можливо, так дещо насторожено відносились до цих процесів. Але, як показує час і практика, у нас вже оголошені вибори в Букачівецьку територіальну об'єднану громаду, тому десь рогатинці вже теж стали на цей шлях створення об'єднаних територій. Дещо пізніше. Але ви знаєте, то ще треба мати з ким створити от Букачівецьку. Після Букачівецької громади буде створено ще й рогатинська громада? Звичайно, це однозначно, це вже є незворотній процес, розумієте? Бо, тому що десь станом за останніми, це вже у нас більше 700 громад, а по перспективному плану держави десь 1200, то шлях... Тобто вже не так багато залишилося. Так, тобто точка неповернення вже пройдена, і ми рухаємося однозначно всі до об'єднаних територіальних громад, а наступним кроком це буде, навіть якщо всі не об'єднаються, будуть такі, що і не зможуть об'єднатися, так, вже. Але наступним кроком це буде адміністративна територіальна реформа держави, яка вже заставить всіх піти на вибори, створити вже оці центри, чи буде вона в 2019-му, чи в 2020-му році вона дійсно буде, і буде вона однозначно. Це вже безповоротні є цей. А там вже тоді... Відповідно, і той дуалізм влади, про який ми завжди зазвичай говоримо, він буде абсолютно знівельований, усунутий. Звичайно, ми рухаємося в тому. Тобто ми все-таки прийдемо до тої ідеї, що будуть префекти, які будуть, ну, контролювати процес новотворення. Звісно, по перспективному плану області у нас буде десь 4 райони. Івано-Франківський, Івано-Франківський, Коломийський, і там ще не визначена ситуація щодо гірських, можливо, там... Можливо, дві буде, можливо, чи два центри? Ну, ні, можливо, буде 4 райони, бо це перший перспективний план в себе 3 включав. Калузький, Івано-Франківський, Коломийський. Але десь там ще буде, можливо, Надвірнянський, скоріше за все, але ну, вже час покаже, знаєте, це. І вони, і тоді суть, власне, району вже буде так, бо фактично вплив держави, він на територіях повинен залишатися. Бо як не буде впливу держави на певних територіях, то воно ні до чого доброго це не призведе. І, але воно, можливо, буде виражено в формі префектури, а можливо, районна державна адміністрація так і буде називатися районною державною адміністрацією, але функції вже буде мати трохи інші. Вона вже буде мати функції нагляду, більш наглядові за рішеннями, власне, за якістю прийняття тих рішень, які будуть приймати об'єднані територіальні громади. Тоді вже вони будуть проходити через цей фільтр на відповідність цього. Ну, я десь префектуру оті проекти вивчав і розумію, як воно працює. Декілька моделей є французька модель, є наша трошки наша українська. І як воно вже буде там, то... Щось адаптоване під наші абсолютно, можливості. Абсолютно, воно... Просто там різна форма буде, коли, наприклад, префект не згоджується з рішенням, то там різна форма буде. Він повинен пройти через суд. Там. І вже тоді різні схеми є реалізації от, цієї ситуації. Але не буде мати вже, до прикладу, адміністрація, там, фінуправління і так далі. Просто наглядові за рішеннями. Тобто ці всі повноваження ляжуть на... Фінуправління перейде повністю на ОТГ. На ОТГ. Тобто вони будуть мати прямий зв'язок з міністерством фінансів, а абсолютно об'єднані територіальні громади, та вони вже будуть собі працювати. Пане Петре, скажіть, будь ласка, Рогатинський район з двома своїми ОТГ, об'єднаними територіальними громадами, наскільки він буде ефективний, тому що ви маєте статистичні дані, тобто ви можете прорахувати, і я так розумію, що за буквально за цей рік вашої я праці... Я можу сказати просто, громада буде спроможна. Спроможна, як одна, так друга. Абсолютно. Тобто достатньо у Букачівецькій громаді є ресурсу для того, щоб вони... Скільки, до речі, сіл буде об'єднувати громади? Ну, зараз вона об'єднає між собою 4 села, а потім ще в перспективі ще доєднає. Десь там в них потужність громади орієнтовно біля 6 тисяч жителів. Тобто це велика громада і... Ну, я не можу сказати, що вона велика, але вона знаходиться в хорошій зоні, в них є чорноземи, в них там є над чим попрацювати, іде отримати розвиток, можливо, там вони захочуть собі якісь гравійні кар'єри зробити, ще щось. Ну, є куди розвиватися. Тобто, ви знаєте, якщо брати в розрізі всіх районів нашу державу, то він жодний не є такий, що він буде неспроможний. Все залежить від якості управлінських кадрів і хто буде реалізовувати ту політику. Тому що, наприклад, якщо взяти Рогатинський район, він знаходиться на шикарних землях, на шикарних чорноземах. Але тим не менше... Ми почали процес обліку вже землі, і ви знаєте, що в нас були прийняті рішення такі, що в нас вся земля, яка була
якою мало розпоряджатися районна державна адміністрація, тобто це не витребувані паї. Вони угоди були заключені виключно під 12%. У нас менше навіть не розглядалося, тому це суттєво дозволило збільшити наповнити бюджет. Але ще якщо добре все подивитися щодо земельного ресурсу і дуже добре там почерпнути, то там ще є над чим попрацювати. А лісові угіддя є в Рогатинському районі? Є лісові. Там не можу сказати, що воно найбільше в області, але в нас є лісове господарство. Зараз вже якраз ви знаєте, що був скандальний закон, був прийнятий так, але я думаю, що правила вони врегулюють, і з нового року, власне, ще й селищні ради зараз, а надалі об'єднана територіальна громада буде мати ще додатковий додаток, за допомогою якого може реалізовувати свою політику. А чого скандальний? Тобто він, з одної сторони, він нібито дає можливість заробляти кошти громади. Я взагалі вважаю, що будь-які закони, які впливають на бюджети, чи підприємств, чи організації, чи навіть на бюджети тих територіальних громад, вони повинні прийматися вчасно і запроваджуватися вже з нового фінансового року. Бо тому що коли, скажімо, компанія посеред року отримує розрив такий в кінець року, вона ж не може зрозуміти, куди, як справитися. Ну, це повинно грамотно прийматися. Треба, прийняли, але в дію вступає з першого того, обговорили, підготувалися, зрозуміли, заклали в бюджет. Може, за рахунок чогось вони повинні перекрити якраз цей податок. Тобто, що, а які кроки? В них єдиний крок, в них або скорочувати людей. Тобто це в лісовому господарстві? В лісовому господарстві. Або скорочувати людей, або збільшувати вартість деревини. Якщо взяти, наприклад, по вартості деревини, то ми вже і так стаємо вже не конкурентно з Європою навіть. Бо якщо брати навіть по європейським, там, наприклад, дуб третього сорту 85 євро. На відміну від нашого 5400 гривень, то скільки ми десь, під 200 євро? Ну, 180 євро дотягнемо. То є вже у нас такі виробники, які мають тут виробництво, які в Німеччині закуповують дуб, везуть сюди, тут переробляють і везуть назад в Європу, розумієте? Ну, вже обертається навпаки. Тому тут теж треба, рішення повинні, бо так як ми знаходимося теж в ринковій економіці, так? Треба рішення дуже зважливо приймати, бо дивитися, до яких наслідків воно приводить. І якщо десь аналізувати і ситуацію цін на ринку, і це воно ж повинно все бути виважено. Тобто податок, як такий, в лісовому господарстві мав би бути, але він не має бути кабальним і не має бути. Ну, звичайно, ви знаєте, ну, якщо взяти з собою на меті щось завалити, то можна наставити такий податок, що можна все завалити. А якщо взяти з собою на меті, що повинні розвивати і підтримувати на належному рівні, а хочу вам сказати, що господарка лісова, ну, принаймні в Рутинському районі, ведеться непогано. Та, бувають різні випадки. Буває, хтось піде в ліс, дерево зріже, чи ще щось, від того нікуди не дінешся, бо то вже залежить від цього. Але господарка ведеться на належному. Я їздив і дивився, як відновлювальні роботи, як зрозумів, як взагалі починає відновлюватись ліс, а то є ціла господарка. Ті в нас кричать, от десь ріжуть, але це просто те, що не володіють ситуацією, бо в лісу теж настає свій час. Який треба зрізати, тому що там ж приїжджають, тому що приїжджають перевіряючі органи і накладають сумасшедші штрафи, щоб було не зібрано врожай, розумієте? І воно на все свій час. Приходить лісу час, наприклад, там 80 років по певних породах і до 120. Все ті участки повинні бути зрізані, та деревина, ну, звичайно. Далі йде насадження, але воно теж відбувається не за один рік, знаєте? Насадили ліс, росте багато років, там, да. Пане Петре, от у вас поєднуються дві такі складові, як людини з комерційним минулим, тобто яка знає створення, логістику приватного бізнесу, і відповідно державний, як державний чиновник, як державний діяч. Скажіть, будь ласка, от дуже багато зараз говориться про те, що в нас є люди, які не прийняті на роботу офіційно, які отримують заробітну платню в конверті. Оцей от механізм, який в подальшому впливає на всі події, які відбуваються, до речі, і в Рогатинському районі. Але тим не менше, чи не може бути спрощена система, не те, що оподаткування, а, як на мене, велике навантаження лягає все-таки на заробітню платню. Тобто, чи можете ви сказати, погоджуєтеся з тим, чи не погоджуєтесь? Тому що для того, щоб вийти, знову ж таки, з цієї проблеми легалізації праці, мають бути, напевно, якісь передумови, тобто, або понижений поріг. Ми ж знаємо, що держава йшла на зустріч, і вона понизила ці пороги. У нас було набагато більше навантаження на заробітну платню, але воно не призвело до бажаних результатів, тому що можливо замало понизили. Тому що
Ну, я думаю, понизили настільки, щоб збалансувати, власне, з виплатами ті, що з пенсійного фонду, чи що напряму залежить. Бо якщо б ще більше почали понижати, то прийшлося б ще більше дотувати. Ми і так знаємо, що у нас дефіцит відбувається, розумієте? Але справа в тому, що тут кожен українець повинен розуміти, а саме підприємець, що, що на мінімальну зарплату, принаймні, повинні бути оформлені всі. Розумієте? Тому що воно прямо пропорційна залежність. Якщо ми сьогодні не сплатили податок на заробітну плату, то завтра пенсіонер не має що отримувати гроші. Але, пане Петре, мінімальна зарплата, дивіться, от теж не можу з цим погодитися. В всьому світі мінімальна зарплата – це є неоподаткований мінімум, так? А в нас, якщо вернутися знову ж до трудового законодавства, ми живемо по трудовому законодавстві Радянського Союзу, у нас немає погодинної оплати праці. А якщо вона і є, то відповідно з мінімальної заробітної платні підприємство має заплатити податок весь. Тобто десь трошечки щось не складається. От як? Ну, ми ж, ви розумієте, в нас вже не є все ідеально, так? Ми постійно в динамічному русі, але про це треба говорити, про це треба розмовляти, треба, ви знаєте, ну, є ж громадські організації, є ж підприємські спілки. Вони повинні піднімати це питання. У нас народ ще такий малоактивний, знаєте, бо ще привикли до того, а ви нам зробіть, ви нам подайте, так? Ну, треба забувати про ці речі. Так. Вже ніхто нам нічого не повинен подавати, ми повинні закатати рукава і самі це робити і творити. Тобто стукати і воно відкрите. Звичайно, ну подивіться, от якщо є гостре питання, наприклад, і стукають, так? Воно ж реальний рух відбуває, а коли воно сходить так, що воно ніби не є, тобто немає великого резонансу. Навіть ці євробляхи, про які ведемо, власне, то є вже якийсь механізм, як це легалізувати. Так? Абсолютно. Ні, ще десь ще є рішення, воно вже десь я сьогодні читав, але не знаю, чи воно насправді, бо є багато жовтої преси, не всі інформації. Ще невідомо, чи це правдива інформація. Та, тому десь упущу це питання. Пане Петре, вертаємося все-таки до розвитку Рогатинського району, тому що знаємо, що Рогатинський район має зараз на даному етапі доволі таку складну ситуацію. Там є питання із невиплатами заробітної платні. Що до цього призвело і все-таки чи є якісь кроки, які можна зробити і вийти з цієї ситуації? Тому що, ну, на превеликий жаль, хотілося б, щоб всі до кінця року, а знаємо, що, напевно, не вийде так, як колись було, що кінець фінансового бюджетного року держава доклала якісь кошти і всі вийшли на хороші показники у році. Розкажіть про цю ситуацію, тому що дуже багато різних кривотолків входить. Складовою якраз адміністративно-територіальної реформи є секторальні реформи, власне, реформи в галузі медицини, освіти. Реформи в галузі освіти. І що хотілося б було про це сказати? Ну, десь, можливо, пару слів хотів би сказати, а чого виникла така ситуація? Так? Ну, раніше державний бюджет він регулювався в ручному режимі. Тобто відповідні структурні підрозділи подавали бюджетні запити, воно все формувалося наверху Мінфіні. Далі хто мав більший доступ, десь отримали, так. Хто десь не отримав. Ну, отак воно відбувалося. Ну, це підхід неправильний, так? Бо десь, коли ми обрали рух в західному напрямку, то такий підхід вони вважають абсолютно невірний, тому що і підхід повинен бути для всіх одинаковий. І має бути якась плановість, тобто, тому нічого нового не придумали, власне, нічого нового не придумали, подивилися, як роблять в цілому світі, і сказали, що нарахування на освітню і на медичну субвенцію повинно бути формальне. Тобто воно повинно застосовувати і підходити. Принаймні, більшу частину воно повинно підходити. Порахували, заклали індикатори, заклали запобіжники, порахували і сказали, що от вже починаючи, наприклад, з 2018 року, нарахування на медичну субвенцію буде з одного жителя в районі. І це зробили не виключно для Рогатинського району. Це порахували для всіх районів в цілій державі. Тобто я хочу перевести це більш таку приземлену розмову. Значить, є дитина в школі, є людина в Рогатинському районі. На кожну людину мають бути виділені якісь кошти з бюджету. Абсолютно. І вони це порахували і сказали, от згідно формули, от ви маєте у вас кількість людей, там є ще різні там індикатори закладені, ну не будемо розкладати формулу. Зараз і сказали, от, наприклад, в Рогатинському районі має бути, ну, щоб нам легко велися розрахунки, там, наприклад, 50 мільйонів гривень. Так? Тобто ми маємо, до прикладу, 50 тисяч населення і на тих 50 тисяч маємо 50. У нас там трошки менше, 40 тисяч, але ми маємо, наприклад, 50 мільйонів гривень. І держава цим для всіх сказала, що от це наша політика державна, і ви повинні забезпечити якісну медицину, маючи такі кошти. Пане Петре, знову ж таки уточнюю, але держава чітко знає, що в нас є 40 тисяч населення, тобто перепису ж населення не було. А далі я от хочу довести свою думку.
А далі за реалізацію державної політики на місцях відповідні органи місцевого самоврядування. І отримавши отакі індикативні показники, статистичні дані, тобто розуміючи, отримавши там проєкт бюджету чи вже бюджет, вони розуміли, які кошти на забезпечення цих речей вони отримують в наступному році. І тут уже, а коли воно виключено зроблено для всієї держави, і це є правило, не бійтесь, вони є правильно пораховані, бо так цілий світ працює. Цілий світ нараховує субвенцію з розрахунку на одного жителя, а освітню субвенцію з розрахунку на одного учня. І маючи ці кошти, ми повинні забезпечити реалізацію даної політики на певній території. Так? Які наступні кроки органу місцевого самоврядування? Так як вони являються засновниками тих закладів, вони безпосередньо відповідальність несуть. Тобто закладів освіти, закладів дитячих, закладів власне, медицини, так само, медицини, культури. Все так, власне. І, значить, орган місцевого самоврядування, він далі в нього які наступні кроки. Далі є два шляхи. Так? Це я тут свою точку зору покажу. Далі, як в органу місцевого самоврядування, два шляхи. Один шлях. Або ми багата громада, у нас є море вільних коштів. Ми знаємо, куди їх подіти, вже все реалізували на території Гродинського району. От у нас є субвенції вистачає ще крім неї. Так, у нас є вільний залишок коштів. Ми, ну, які проблеми? Ми хочемо, щоб там була школа. Воно ж не погіршує ситуацію для жителів району, не погіршує. Воно, ну, є там така школа, є. Ну, правда? Значить, ми фінансуємо. Достатньо коштів для того, щоб дати можливість на утеплення, розвиток. На все, і ми реалізовуємо, нам нічого, ми не хочемо нічого закривати. Хай там буде два учні, але ми вважаємо, що воно правильно, і ми це, на це беремо фінансування. Держава це не заперечує, будь ласка, фінансуйте. Але якщо цих коштів немає, і реалізувати цю політику, розрахуватися з тим вчителем, який вийшов, бо це є святе, бо кожен вчитель чи кожен медик, який відпрацював, він повинен отримати заробітну плату. То орган місцевого самоврядування, бачачи, що він цього зробити не може. Він не повинен кричати, що дайте нам, і ми специфічний район, в якомусь бачення, хоча насправді так не є, і ви повинні нам, чи ніхто нікому не нас не багато повинен. Специфічних районів, у нас є гірські райони, які мають особливі, я би сказав, вони мають свою особливість, ну що специфіку. Ну, але тоді орган місцевого самоврядування, він повинен рухатися в другому напрямку, так? Привести штати, розмір, структури в межі тих бюджетних асигнувань. Так, якщо, наприклад, фінансується зарплата медиків з державного бюджету, може подивитися, що можна за рахунок місцевого бюджету ще профінансувати. Можливо, там харчування, можливо, профінансувати. По енергоносії ми і так платимо з місцевого, з районного бюджету. Наприклад, можливо, ще харчування забрати. Можливо, подивитися, можливо, ще обслуговуючий персонал, бо ми ще бухгалтерію забрали. Треба допомогти в такій ситуації. Ну, це при умові, якщо є кошти, вивільнені. Власне. А якщо коштів цих немає, то іншого варіанту, як завести в межі бюджетних асигнувань, на сьогодні немає, не існує. Я ж не проти, я ж говорю, якщо ви говорите, що не так, запропонуйте свій варіант. Але, як правило, ніхто нічого не запропонував. А скажіть ще такий от момент, от є багато шкіл, зараз ж тенденція є така, що немає там районного відділу освіти, кожна школа має свого директора. Тобто ці директори шкіл мали теж зробити свого роду впорядкування в школах. Взагалі, якщо взяти новий закон по освіті, він взагалі передбачає в собі автономізацію освітніх закладів. І, наприклад, місто, у нас сучасне місто, у нас там сучасні погляди, і місто першими зробило крок на зустріч, бо так як вони є співзасновником закладів освіти, яких перебувають на території міста, вони дали вже рішенням сесії міської ради, дали автономізацію освітянським закладам, ті, які є на території міста. Тобто перша, друга школа, гімназія. Так? А в районі? А районна адміністрація, так як є співзасновник районна рада, вона щось противник цих процесів. Чому питається в задачі, ви противник цих процесів? Якщо міські заклади, наприклад, мають дітей достатній кількості, достатній кількості в них забезпечені освітянські процеси, їм коштів вистачає, то чому ми маємо ці кошти, які в повному обсязі мали би прийти на ті школи, забирати в них, в тих людей, і давати на отримання тих закладів, які би мали реорганізуватися. Ну це ж принаймні неправильно, логіка тут підказує. Але тоді питання ще таке, які саме заклади мали реорганізовуватися? Тобто перші ступеневі школи не мали реорганізовуватися? Тобто дитячі садочки, школи перших ступеней? Дивіться, чи вас немає перших ступеней? Держава забороняє закривати школи взагалі. Тобто початкові школи повинні бути збережені. І вони так і можуть залишитися. Мова не йде про початкові школи. У нас є на території Гродинського району є заклади, які мають першу-другу ступінь, першу-другу-третю ступінь, в яких навчається 20-25 учнів, 24. Розумієте?
І якщо залишити початкову школу з тої школи, а решта тих діток взяти і довести в нормальний опорний заклад, бо... Опорний заклад тільки в Рогатині є, так? Ні, чи ще зараз опорні заклади є Рогатин, Верхня Липиця, і зараз буде створений Княгининський опорний заклад і Букачівський. Ну, тобто адміністративно легко добиратися, чи є все-таки передумови? Ні, достатньо є автобуси. Так, дещо є проблеми ще з дорогами місцевого значення. Але ну, ми знаємо реалізацію державної політики на дорогах місцевого значення. Вже знаю 100%, бо голова десь анонсував, що 400 мільйонів буде на наступний рік закладено дороги місцевого значення. Пан Гончаруко, колеги. Так, буде закладено дороги місцевого значення. І десь, наскільки я розумію, вже реалізацію власне ремонтів і цих це буде передано ті функції на районні державні адміністрації. То це, до речі, дуже правильно, тому що ну є голова адміністрації, він має відповідати за ту розвиток, то розвиток, так. Звісно. І є в нас там бачення, які, а за ті кошти, які орієнтовно дійдуть вже в район, то звісно, що капітальний ремонт зробити нереально буде за ці кошти, бо їх є недостатньо, але вже поточний ремонт і принаймні вже вийти на такий більш-менш, то ми б вже мали реалізувати цю проблему. Щодо все-таки освіти, чи є механізми вирішення цієї проблеми? Тому що ну, освітяни мають отримати заробітну платню. Чи все-таки, чи порозуміння є? Тому що, знаю, проводяться зустрічі, сесії, чи вдається домовлятися з людьми, знайти все-таки правильне рішення? Механізми вирішення є завжди. Тобто, ну, я свого досвіду знаю, що немає тих питань, які не вирішуються. Вони вирішуються завжди. Процес, та, доволі тривалий, бо задіє дуже багато людей, дуже багато різних громад. Тобто він тут є нелегкий, змішалася тому, що політика, скоріше політика, цього, власне. Так. Власне, от політика, вона якраз є отим таким рушієм, який не дає, ну, поки таким стопом, так? Таким стопом, який не дає, власне, для реалізації тих чи інших програм. З освітою, ну, адміністрація не сиділа, склавши руки. Ми напрацювали проєкт, який передбачав собою пониження певної кількості 18 освітянських закладів до першого ступеня. Тобто, фактично, є такий бар'єр. Ми його розраховували, і десь ті школи, в яких немає 60 учнів, вони б мали бути понижені в ступені. Пане Петре, але чи не призведе це, знову ж таки, до вивільнення людей? Чи добре ви розібралися? Воно однозначно приведе до вивільнення. Чи, можливо, є пенсійного віку людей? Є дуже великий Тобто, робилася така статистика, як власне можна безболісно, хоча це буде болюче, по-любому, якщо це буде скорочення. Ми на даному етапі в районі ми кличемо сільських голів, кличемо зараз директорів шкіл і починаємо обговорювати ці всі процеси, як ми це маємо, бо ну, все рівно хочемо того чи не хочемо, але на забезпечення заробітної плати в розмірі 25 мільйонів на рік це катастрофа. І вона ні до чого доброго не веде, ми тонемо, і поки ми не зробимо реорганізацію, я не бачу виходу з тої ситуації. А вихід тільки один – це шляхом реорганізації. Ну не можемо, ну дивіться. Ми не можемо говорити, що наш район є унікальний Рогатинський. Там, якщо ми візьмемо Ковальський район Волинської області, в ньому 93 населених пункти, територія десь 1500 кілометрів квадратних, що в два рази більше, ніж Рогатинський. Вони мають орієнтовно 32-30, ну, я так з пам'яті говорю, освітянських закладів. Орієнтовно кількість жителів 40 500, в нас теж 40-200. Тобто територія більше, але... Територія в два рази більша, так. А по структурі організації район абсолютно однаковий. Так я дивився їхній звіт фінансовий по відділу освіти за 2017 рік, вони використали всього-навсього 30,5 мільйонів освітньої субвенції на 310 освітянських ставок, що в Рогатинському районі 810 освітянських ставок. Тобто у нас 500 чоловік різниця. Вони ж змогли забезпечити, реалізувати політику на своїй території, освіту надати і якісно і так далі такою кількістю. А чому для Рогатинського району треба в два рази більше? Не навіть не два, а в два з половиною. Тобто в Рогатинському районі завжди була мережа, надзвичайно велика, розкидана мережа. Вона була правильна на певному етапі. Так. Тому що в 89-82 роки в Рогатинському районі проживало там біля 75-78 тисяч населення. І структура будувалася з перспективою на 100 тисяч населення по Рогатинському району. Але так, як не сталося, в Рогатинському районі на сьогодні є 40 тисяч населення. Тобто, фактично на 50% зменшилась кількість населення, яке проживає в районі. Зменшилась кількість учнів.
зменшилось, але кількість закладів і кількість освітян не зменшилось ні на Пане Петре, тоді мене наступне питання, яке хвилює, напевно, тих людей, які можуть попасти під цю реорганізацію. Ну, складається таке враження, що зменшуються люди, зменшуються навчальні заклади, значить, зменшуються взагалі населені пункти або села, які, ну, так би мовити, вимирають. Чи є це передумовою цього, якщо там не буде школи? Чи можна це пов'язати, чи не можна? Дивіться, ну, я не знаю жодної школи в нашій державі, яка би спасла село, так? Угу. І школа, функція школи, яка функція освітнього закладу? Функція будь-якого освітнього закладу – навчати. Кого навчати? Учня. Якщо на тій території немає учнів, то автоматично для чого та школа? Розумієте? Для якоїсь кількості людей, які там працюють? Власне, це не є функція школи. Угу. Тому, якщо в нас є учень і є кого навчати, то держава для того дає все, щоб його навчати. Що зробити для того, щоб збільшилися там учні і повернулися люди до села? Чи є така передумова? Чи відчуваєте ви, як голова адміністрації, що да, на цій території може жити більше людей? Бо подекуди складається таке враження, що це добре, коли менше людей є. Ну, дивіться, для держави я маю на увазі. В Роготині, наприклад, у нас план, ціль нас, що на території Роготина повинно жити 20 тисяч населення. Для того там уже зараз є певні території відведені під індивідуальне забудівництво. І є кожен бажаючий, який хоче отримати під забудову в Роготині землю, там нема з цим проблем ніяких. Розумієте? В Роготині місті Роготині 20, бо я вже не але, та, але міста та в місті, не але в Роготинському районі. В Роготинському районі ми зараз говоримо, якщо для прикладу за місто. Але так, в місті є реалізовано ряд таких програм соціальних, які вони є. В місті реалізовано є безкоштовна медицина. Такі речі, які це в місті належним чином організована освіта, тому що є ряд сіл, які тобто дають місто дітей може стати як взірець для всього Роготинського району, так? Власне, воно десь так і є, я думаю, на даному етапі, бо тому що наша команда почала реалізацію тих задумів у нас спочатку з міста, і я вже трохи пізніше долучився на район. Та. І, але задуми є, і ми рухаємося, в напрямку розвитку. Пане Петре, тобто питання реорганізації шкільних, дошкільних всіх закладів Роготинського району неминуче. Тобто, так би мовити, вороття назад немає. Я що вам хочу сказати? Це є моє бачення таке. Так. А якщо хтось може запропонувати альтернативу, яка виведе структуру освіти, галузь цілу з кризи, вони війдуть в межі бюджетних асигнувань, і ми отримаємо розвиток, і при цьому забезпечимо якісну освіту. Я ж не проти. Скажіть, будь ласка, чи не може все-таки статися так, що до кінця року держава, ну, дасть можливість все-таки виплатити ті заробітні платні, тому що це маса людей, які не отримують? Ну, ми постійно працюємо з обласною державною адміністрацією, з центральними органами виконавчої влади. І точно знаю, що на даному етапі область вже вишукала резерви, як бачення має 100%, як вони вийти мають з цієї ситуації. І просто треба зміни в державному бюджеті. А ви знаєте, що воно це процедура та повинен час. І як тільки ці зміни будуть реалізовані там комісіями, то всі отримують кошти. Але воно не знімає зовсім питання. Тобто якщо рік сьогодні держава так ще повірила і віддала, то наступний рік ми з січня починаємо з тої самої проблематики через те, що галузь. У вас, до речі, дуже непогано йде розвиток первинки медицини. Якщо можна, розкажіть про цей сегмент, тому що він може бути показовим для інших районів, які по сьогоднішній день ще подекуди не мають, не те, що районів, міст, не мають там акредитації і так далі. Як вам вдалося це зробити? Можливо, це є якоюсь такою, ну, новинкою, або, можливо, просто клопітка праця? Ну, ми як така команда, яка є реформаторів, так, і розуміючи, що президентом була анонсована реформа в галузі медицини, ми взялися за реалізацію власне цієї реформи, бо розуміли, що якщо ми до цього не долучимося, то медики самостійно не реалізують цю реформу. Тому що у нас, знаєте, як виходить в державі, у нас реформу медицині починають доручають реалізовувати медикам, реформу у світі освітянам. А першочергові етапи реформи, тобто структуру створення, весь то все то логічне наповнення, воно повинно робитися топ-менеджментом. Розумієте? Це повинні маркетологи, люди розробляти от ці певні ті процедури, як їх треба пройти. І коли ми проаналізували ситуацію в Роготинському районі, ми зрозуміли, що без долучення влади, без долучення цієї реформи не буде. І то був нелегкий шлях. То був шлях, тому що, розумієте, противниками реформ, як правило,
є консерватори. На даному етапі є консерватори, тобто головні лікарі, які десь так все привикли та і не хочуть ніяких змін. Так. Але розуміючи, що руху вперед не буде, тому прийшлося робити деякі кадрові зміни в тій ситуації. Але я не до того. Найперше, повинні були зрозуміти медики, чого ми хочемо досягнути. Були чітко сформульований і зрозуміло кінцевий план, на який ми повинні вийти на першому етапі. Друге питання, основа того, щоб отримати кошти, нам треба було підписати договір з Національною службою здоров'я. Так? Щоб підписати договір з Національною службою здоров'я, треба було виконати певний крок процедур. Тобто ми розписали ці всі процедури, і ми розуміли крок за кроком, як ми маємо зробити. Тобто ми мали створити центр некомерційного комунального підприємства, ЦМПД. Ми повинні забезпечити, порахувати структуру. І десь орієнтовно з тими розрахунками ми вже були готові на березень місяць. У мене є написана нашою командою методичка, книжка, яка була випущена. І то, що написано було в березні, і то, що ми отримали зараз, там фактично майже немає різниці, воно все вдалося реалізувати так в повному об'ємі. Десь хтось ще скептично ставився, не вірив на тому етапі, але сьогодні це вже реальність, і сьогодні ці вже кошти є досягнуті. Звичайно, і районна рада розуміла, і вони і реалізовували з нами. Так, дещо скептично ставилось, дещо дуже прискіпливо придивлялись до документів, але ми ті всі процедури пройшли, ми то все вичитали, у нас було задовільнено всіх, ми провели конкурс, ми отримали керівника того структурного підрозділу. Що мені дуже подобалось в позиції районної ради, що вони прекрасно розуміли, я власне голова, він розумів, що створювати нове підприємство з боргами, воно є неприпустимо. Тому, бо десь підказували такі ідеї, що створіть нове підприємство, але візьміть працівників з вторинної галузі, переведіть з боргами з усім первинним. Це є неприпустимі речі. Якщо ми таким чином діємо, ми зразу підписуємо підприємство, бо як ж далі функціонувати підприємство, якщо вони отримують кошти Національної служби здоров'я зовсім на інші речі, а повинні загашувати ті старі борги. Це не є в цьому. Тобто ви зробили повністю нову структуру з новими людьми? Нуля. Люди формувалися з вторинної галузі. Так. Власне, що і виникло таку проблему, бо у нас працівники медичної галузі по 8, 10, 15, 20 років відпуска не ходили. І коли при переводі їх з одної структури в другу нараховували їм компенсації, ми зразу на 9 мільйонів збільшили нашу заборгованість, бо в нас стільки людей мають невиплачених відпусток. Тобто нашарувалося дуже багато проблем, які не вирішувалися руками, які не вирішувалися фактично десятиліттями, розумієте? Воно просто нагромаджувалось, і в певному етапі впало на чиїсь руки, коли це все треба розгрібати. Хотів замінити те слово. Воно вже привичне в нашій термінології. І центр в нас був створений. І центр отримав доволі пристойне фінансування. Але в центрі ми заклали зовсім іншу логіку. Ми розуміли, ми пішли таким чином. Ми подивилися, а хто ж заробляє кошти в центрі, так? А в центрі заробляє кошти, власне, лікар. Тому що він напряму укладає угоди з пацієнтами, так? Якщо угода не заключена, то, очевидно, не буде заробляти ні центр, ні лікар. Абсолютно ніхто не буде заробляти. Але вони укладають угоди з пацієнтами, а під ці угоди держава виділяє кошти. Розумієте, яка логіка? Тобто немає вже ліжкої місця, а є чітко... Держава говорить, от у вас є угода з цим, от вам під них. 370 гривень, така сума зараз закладена, вона має бути переглянута, але для початку, для старту реформи цього було більше, ніж достатньо. Коли ми проаналізували структуру того центру, який би ми хотіли створити, і щоб забезпечити, охопити весь район первинною медициною, ми зрозуміли, що є певна критична кількість декларацій, яку необхідно пройти. А саме це десь 60% від кількості жителя району треба під нашим лікарям підписати декларації, щоб центр взагалі мав право на існування, бо інакше він буде збитковий. Ви можете зараз обслуговувати весь район? Ми обслуговуємо весь район. У нас центр побудований на обслуговуванні всього району абсолютно разом з Букачівською зоною. Я десь думаю, що... Тобто цих коштів буде вистачати для того, щоб дійсно охопити цю всю... Абсолютно вистачає повністю, тому що... і суть, яку ми заклали в цьому, ми подивилися, що у нас лікар починає заробляти кошти, і ми сказали так, лікар повинен заробляти 70% від всіх грошей, які приносяться. І ми десь так поступили. Ми на сімейним лікарям
лікарям залишили 70% від їхнього заробітку, а 30% забрали на обслуговування центру для забезпечення їх тими первинними необхідними матеріалами. Тобто, якщо є 370, то практично там 100 гривень йде на обслуговування, а 300 йде на... А 300 200, залишається лікарям. 220 залишається положення, так. Тобто, і зробили положення про заробітну плату, якою відійшли вже від штатних розписів, від структури, а зарплата така, скільки, наприклад, вона залежить від кількості декларацій. Тобто, вона диференційована, вона зміщується. Тобто, людина, яка заслужила собі повагу від пацієнтів, отримує, наскільки я знаю, доволі такі хороші заробітні плати. Там у нас є сімейний лікар, яка назбирала там десь 2600 декларацій, то в неї нараховано заробітна плата 25 тисяч гривень в місяць. Тобто 20 тисяч людина може отримати на руки вона отримує сміло, так. Все по заслузі. Тобто кількість декларацій росте, заробітна плата динамічно росте. Люди ставлять незадоволені обслуговуванням сімейного лікаря, переписуються до іншого, значить в іншого зарплата росте, то опаде. Тобто це є конкурентне середовище, в якому люди це. А тепер це перший етап. От оце, що якраз повинен робити менеджмент. Менеджмент повинен зробити структуру, зрозуміти правила, як ми робимо. Тобто по логіці вашої лікар, освітянин цього не може зробити. Тобто це мають бути інші люди, яких інше мислення. Тобто кожен має робити свою роботу. Свою роботу, власне, абсолютно. І, наприклад, по цьому центру хотів ще розказати про вашу допомогу. І фактично сьогодні, станом на сьогодні, вже 1 мільйон 700 тисяч гривень прийшло за жовтень в центр первинної медичної допомоги. Вони на минулому тижні мали збори, створили профспілкові комітети. Це. Як колись на 230 осіб первинної галузі приходило 900 тисяч субвенцій, то сьогодні на 120 прийшло 1 мільйон 700. То є суттєва різниця. Так. Але перший чи вдалося вам забезпечити? Чи це процес, який... Це є перший етап. Це є перший етап, який зробили менеджери. Угу. Тепер ми переходимо до наступного етапу. А це є, власне, забезпечення медичного, якості медичного обслуговування. Це вже... Тут, ви знаєте, тут треба вже йти в медичний інститут вже топ-менеджером, щоб вони на тому етапі. Ми вже бачимо статистику. Або люди задоволені якістю медичного обслуговування, або буде незадоволені. Це теж не буде в один день. Тому що сьогодні вони тільки отримали, а ще треба допомогти їм трохи з матеріально-технічною базою. Ще десь є анонсовані, що повинні дати автомобілі для мобілізації обслуговування. Ще десь повинні трохи старі медичне обладнання зановити на нове. А це все процес. Розумієте, воно не буває так. Але вже перший крок є. Але тепер вже слово за лікарями. Тому вони повинні поставити нормальну медичну практику, тобто там повинен начмет бути добре прийнятий, вони повинні вже це щось на зразок, якщо віддати управління шкіл директорам, власне. Шкіл, і тоді вже це буде лягати на їхні плечі, як вони організують навчальний процес. Тоді я вам розкажу, що буде. Якщо автономізація освітнього закладу, а директор розуміє, що від кожного учня він отримує додаткові кошти, то він сяде вже в машину чи на велосипед і поїде в ближнє село і скаже до батьків, ходіть до мене в школу, бо тут ми краще надаємо послуги і тим, і тим. Це, власне, все робиться на основі конкурентного середовища. Бо коли виходить конкуренція, а є ще транспорт, чим довести, то я як батько, я задумаюсь, бо я ж хочу світлого майбутнього своїй дитині, правда? Так, і мені абсолютно не все рівно, де вона навчається, я слідкую за освітнім процесом. Чи є спортивний зал, чи є всі умови для... Власне. А тепер дивіться, якщо б ми забезпечили освітній процес так, як Ковальський район, так? І нам би освітні субвенції нам нараховують 69 мільйонів, так? І нам би 40 мільйонів перехідними впали на рахунок в наступний рік, і ми б ці кошти спрямували на матеріально-технічну базу отих опорних закладів і підняли, то ви за 2 роки уявляєте, яку б ми могли побудувати освіту в Рогатинському районі, маючи такий фінансовий ресурс? Пане Романе, пане Петре, за Романа голова ради подумав і десь на думку така прийшло таке запитання. Чи спілкуєтеся ви з районною радою? Чи знаходите ви компроміс заради, знову ж таки, всього району, щоб це питання врегулювати і крокувати далі? Тому що, якщо не буде порозуміння, то очевидно, що важко буде це цього досягти. Я ні з ким не сварився. Я продовжую... Тобто ви шукаєте все-таки варіанти, як вийти з цієї ситуації? Голова районної ради говорив, що область нам, наприклад, не допомагає, чи він не вірив, що там кошти ті прийдуть. Вони вже ті кошти впали на рахунок, і вчора була
бюджетна комісія, на якій ті кошти перерозподілили і дали їх медикам, власне, щоб закрити цю проблему. Закрити. Ну, воно не закриється повністю, ця проблема, бо тому треба було на початку жовтня дати кошти в тому обсязі, якому є. А це часткове закриття проблеми. Це отак ми по чуть-чуть людьми колотимо, люди не отримують заробітної плати, але виходимо з того, що маємо, де, знаєте, зі світу по крупинці, і якось ми ото от реалізовуємо. Хоча могли вже з цих питань вийти. Пане Петре, час пролетів дуже швидко. Ми говорили, що 45 хвилин – це надзвичайно багато, але тим не менше, бачите, миттєво пролетів час нашого ефіру. Мені б хотілося, щоб ви звернулися все-таки до рогатинців, які нас дивляться, і десь почерпнуть щось з тих слів, які ми сьогодні з вами, з тих тем, які ми сьогодні обговорили. Тож, будь ласка, якщо у вас є якийсь головний меседж до наших глядачів. У мене є один меседж. У мене є один меседж. Працювати, я обіцяю рогатинцям, що я працюю і буду працювати на благо громади. І я думаю, що нашими спільними зусиллями і вашою підтримкою ми скоро вийдемо з цих проблем, які в нас є в районі. Дякую. Велике дякую вам. Петро Степанович Білінський, голова Рогатинської районної державної адміністрації. Шановні телеглядачі, дякую за увагу. До нових зустрічей. Я думаю, що наші зустрічі будуть, напевно, такими традиційними. І пройде буквально якийсь період часу, ви прийдете вже з новими новинами і, напевно, набагато про що поговорити. Та дійсно, бо тому, що досить доволі обширна сфера є, так. І ми можемо зачіпати різні проблематику і обговорювати, бо тому, що ну. Фактично не помиляється той, хто нічого не робить, так. А нам треба рухатись, йти вперед, і якщо десь уступились, то поправляти, але рухатись далі вперед, ну тільки не стояти на місці. Дякую, пане Петре, до нових зустрічей. Дякую, все, до нових зустрічей.